Бігборди, сітілайти, перетяжки різного кольору та різного змісту. І все це зовнішнє рекламне розмаїття регулюється нормами і має бути точним, достовірним та законним. А ще не ображати нічиї релігійні переконання, не суперечити принципам конкуренції і не загрожувати безпеці та не порушувати етичні норми. Двозначність або натяк на якусь непристойність – теж речі для реклами неприйнятні. Проте у Хмельницькому все ж зустрічаються. Якщо буде доведено, що дійсно мало на увазі, ну ніби і таке ставлення, не безпосередньо хотіли рекламувати, да, а якісь підсвідомо людину наштовхували, щоб вона порушувала якісь норми життєві, то це також забороняється така реклама. Зміст реклами – прояв культури рекламодавця, а замовляє він її, керуючись власними смаками та враховуючи загальні вподобання споживачів, вважає Микола Крентовський, який працював представником Нацкомісії з питань захисту суспільної моралі у Хмельницькій, Вінницькій та Житомирській областях. На сьогоднішній день, якщо рекламодавець зацікавлений в тому, аби просто банально просувати свій товар чи послугу, він не перебирає нічим, він спускається до найнижчого. Тобто мета виправдовує засоби, але це рівень внутрішньої культури людини безпосередньо. А ось довести аморальність того чи іншого рекламного продукту фактично неможливо. Та й покарання у такому випадку навряд чи буде дієвим, твердить Микола Крентовський. Тим же, кого вульгарні натяки обурюють, лишається одне. Кожна людина повинна сама думати, що споживати, який рекламний пост чи бігборд читати, який не читати. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.